Без туризму і стратегії розвитку. Проте з намаганням вирішити всі українські проблеми одним махом. Якось так можна охарактеризувати сьогоднішню сесію Волинської обласної ради. Адже депутати більшістю голосів підтримали звернення до Верховної Ради України щодо необхідності ухвалити антиолігархічний пакет законів. Особливо на необхідності рішення наголошував голова обласної ради Ігор Палиця, якого, до слова, за даними декларації, самого можна віднести до умовних лав олігархів. До речі, на порядку денному стояло і питання зміни у розмірі надбавки за вислугу років голові Волинської обласної ради. Надбавка становитиме 20% від посадового окладу з урахуванням доплати за ранг. Щоправда, отримувати її Ігор Палиця наміру немає. Я не отримую, щоб знали депутати і журналісти, немає іншого варіанту, як відмовитися від надбавки, вона повинна нараховуватися, вона не йде мені в кишеню, як і вся зарплата, залишається в бюджеті, в обласному бюджеті. Тому це формальне рішення, прошу депутатів визначатися. Проголосували на сесії і за зміни в президії. Мова йде про те, що фракцію «Самопоміч» відтепер очолює Костянтин Зінкевич. Виникли на сесії і дискусії щодо стратегії розвитку Волинської області на період до 2020 року. Тому що ми попрацювали аналогічно з комісіями, просто чисто технологічно не було голови на місці, не зуміли підписати всі документи по формі, і по ходу ще з'явилися в депутатів бачення, як ще можна модернізуватися. Врешті, стратегію таки не підтримали. Які зміни до регіональної програми розвитку туризму та рекреації в області на 2016-2020 роки? Її, до слова, уже втретє відхиляють. Мова йде про виділення приблизно 2 мільйонів гривень з бюджету. Обговорили на сесії і питання початку робіт з геологорозвідки запасів бурштину. Заступник директора комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолій Капустюк запевняє, що якби не прокуратура, вони б давно вже могли розпочати роботи видобутку сонячного каменю. Ми зараз перебуваємо в господарському процесі, якраз як ви хочете, комунальне підприємство самостійно перебуває в цьому процесі, роз'яснює норми законодавства та захищає свою позицію, аби забезпечити наповнення бюджету обласної ради, місцевих та інших бюджетів. Бо станом на сьогодні, з моменту отримання спеціальних дозволів, починаючи з 2 лютого, саме через те, що у нас наявні постійні судові перипетії з різними правоохоронними органами, ми не можемо приступити до початку видобування. Наостанок депутати підтримали декілька звернень до Верховної Ради України щодо невідкладного впровадження відкритих виборчих списків, до Вселенського Патріарха щодо надання Томосу для Української Православної Церкви, до президента України з приводу звільнення політичних бранців Російської Федерації. Також депутати розглянули ряд посадових призначень. Таким чином, позитивні рішення сьогоднішньої сесії стосувалися переважно глобальних питань, до яких обласна рада стосунку не має, а негативні голосування і неприйняті рішення мали місце щодо питань, котрі і належать до компетенції представницького органу. Одним словом, чи то спека впливає, чи передчуття відпочинку, але більшість волинських обранців віддають перевагу загальноукраїнській і міжнародній політиці. Земні ж питання розвитку області їм цікаві не настільки. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.